В Україні, зокрема і на Сумщині, продовжується кампанія набору добровольців у гвардію наступу. Гвардія формуватиметься з 8 бригад – Азов, Спартан, Червона Калина, Сталевий кордон, Карадаг, Лють і Буревій. Ви бачите, які зараз події відбуваються на сході нашої держави. Україна готується звільняти свої території. І, відповідно, цей проєкт, його особливість в тому, що це не мобілізація, а це пошук вмотивованих людей і надання таким людям можливість реалізувати себе, в тому числі через участь в 8 штурмових бригадах, які формуються на базі Державної прикордонної служби, Національної поліції і на базі Національної гвардії. На Сумщині цей проєкт реалізується, заявки можна подати двома шляхами, ви знаєте. Це через сайт Міністерства внутрішніх справ або через центр надання адміністративних послуг, в одному з яких ми зараз знаходимось. Спочатку було відкрито 6 центрів надання адміністративних послуг в обласному центрі, в кожному з районних центрів і Сумського району в Білопіллі. На даний момент, враховуючи безпекову ситуацію, ви знаєте, в Білопіллі, на жаль, як і в багатьох прикордонних громадах, практично щоденні обстріли, і в зв'язку з цим, щоб там не наражати на небезпеку, в Білопіллі найближчим часом, там вже на цьому тижні, да, Роман Анатолійович, завершує роботу ЦНАП, але натомість ми відкриваємо в Лебедині. Ми з міркуванням безпеки і покращення географії, тому що Лебединська громада, напевне, найбільша громада по площі на території Сумської області, там багато, ну, як і в інших громадах, але враховуючи просто те, що це найбільше по площі, і там були активні бойові дії, і там, ну, ви знаєте, що так само вмотивоване є населення, цільова аудиторія, і певна віддаленість є від інших ЦНАПів, які задіяні в цьому процесі, і прийнято рішення відкрити центр надання відкрити можливість центрів надання адміністративних послуг міста Лебедин для того, щоб надавати ці заявки. Ну, ми з Романом Анатолійовичем говорили, що це, скоріше всього, найближчими днями, максимум в понеділок, уже запрацює. Я думаю, що навіть раніше все, що туди потрібно, вже вся інформація надана, працюють, взаємодія також із прикордонниками, Національною поліцією, з Нацгвардією, тому я думаю, що ми навіть раніше відкриємо рекрутирування. Почнемо. ЦНАПи вже відкриті, будуть надані робочі місця. Хочу також додати, що робочі місця працюють у нас кожного дня. Миколаївська громада і сьогодні продовжує потерпати від обстрілів з боку країни-агресора. На території громади є пошкоджені цивільні об'єкти. Зараз починає держава великий проєкт по компенсації вартості житла, яке було втрачено внаслідок бойових дій, яке було пошкоджено. І заявки також будуть подаватись від фізосіб через Дію, через НАПИ. В Україні набір добровольців розпочали 2 лютого, а вже з 16 лютого у Центрі надання адміністративних послуг СМТ Миколаївка було організовано 3 робочих місця для представників поліції, Нацгвардії та прикордонної служби, де і проводився виїзний брифінг. Набір до гвардії наступу проходить щоденно з 8 ранку до 17:15. Голова громади Сергій Пасько відзначив тісну співпрацю з військовими у проведенні рекрутингової кампанії. Я бачу роботу громади в цьому, щоб всебічно допомагати по всім видам напрямків, всім силам оборони, тому що громада повинна бути поруч, громада на першому етапі повинна організувати і створити умови для відбору, допомогти різним силам оборони набирати і в допомозі з кандидатами, попрацювати з місцевим населенням, також проводити роз'яснювальну роботу і в центрі надання адміністративних послуг довести це логічно до кожного підрозділу, до кожної майбутньої бригади і в подальшому цю роботу проводити в тісній роботі з центрами комплектації і обов'язково, коли йдуть наші рекрути, йдуть далі служити і захищати країну,
боронити кордони, то бути із своїми жителями, своїми людьми в тісній співпраці, що ми її робимо і допомагаємо на всіх рівнях, на всіх, скажімо, з усіма силами оборони ми співпрацюємо. Тому і подалі так воно, я думаю, буде. І це добре, що такі центри відкриваються по всій території області, тому що ми прикордонні, кордон великий, і ми пишаємося тим, що у нас в громаді ми заходимо і спілкуємося з представниками і Нацполіції, і прикордонних сил, і Національної гвардії, що у нас прикордонна область і прикордонна громада, тому у нас найбільше прикордонників і виявляють бажання сьогодні. Ось за деякий час вже двоє чоловік підійшло, і тому будемо захищати кордон і ставити їх на тісний заслін. Після вступу до гвардії наступу на добровольців чекає кількамісячна інтенсивна підготовка, яку проводять офіцери з бойовим досвідом та злагодження нових підрозділів. І лише після цього вони братимуть участь у наступальних операціях. Зараз частина добровольців уже проходить навчання в різних регіонах України. Житель Миколаївки Богдан Банухов виявив бажання стати бійцем бригади «Лють». Незнайомого дізнався про таку бригаду «Лють», розповів мені вкратце, що це означає. Прийшов сюди вже дізнатися повну інформацію по поводу цієї бригади. На даному етапі вже з дівчиною заповняємо анкету для вступу в цю бригаду. Зараз на території області через ЦНАПи та сайт МВС подано 77% заявок від планового для Сумщини завдання в рамках проєкту. Тому набір добровольців до гвардії наступу продовжується.